привіт! Радий вітати на своєму YouTube-каналі. Цей день настав. Я починаю вести цей YouTube-канал виключно українською мовою. Я кажу одразу, можливо, я буду мати деякі помилки. Професійно я ніколи не вчив українську, ніколи не спілкувався, тому найкраща підтримка – це ваші коментарі та лайки. Це буде найкраща мотивація для мене розмовляти і розказувати все українською мовою на своєму YouTube-каналі. Ну, а ми починаємо! Пошук приміщення ми витратили десь більше місяця, ми передивились приблизно 30 або 40 приміщень. Завжди з'являються якісь проблеми із комунікаціями, із власниками, тому на це інколи виходить більше часу, ніж ти очікуєш. Ми взяли реально дуже класне приміщення на 55 квадратів, але ми тільки залишили 35, тому що у нас був не дуже великий бюджет. І ми вирішили в майбутньому, якщо все буде добре, просто збільшити площу для клієнтів. Приміщення дуже добре за орендною ставкою. Воно нижче ринку десь у 2-3 рази. Але тут все є. І добра локація, 300 метрів від центру. Плюс ми маємо дуже добру систему комунікації, це і вентиляція, і електрика, тобто все обладнання працює на 100%. Давайте трохи розповім про формат. У нас тут класичний стрітфуд формат, щоб людина могла зайти, щось замовити, посидіти або взяти на виніс, тому що в майбутньому ми плануємо зробити невеличку терасу для людей. Основний акцент ми зробили на шаурмі. Також у нас дуже великий вибір по фритюр-меню, це і курячі нагетси, і картопля фрі, і фірмові тарілки ми зробили. Тобто це картопля фрі, салат, зверху у нас курка, соуси і так далі. З напоїв ми маємо каву, різна кола, просто вода. Можливо, в майбутньому з напоїв щось будемо додавати. Інвестиції у проєкт склали приблизно 12 тисяч доларів. Повернення коштів 12-18 місяців. Протягом цього періоду ви повертаєте свої інвестиції. Давайте вам трохи покажу нашу кухню, що у нас тут є. Така ось у нас робоча зона, гарячий процес. Тут у нас буде обладнання для шаурми, фритюр, зверху витяжна система. Йдемо далі, тут у нас холодильник, комбайн, це гриль під шаурму. Тут у нас буде холодильна вітрина, куди ми будемо виставляти наші соуси, овочі і так далі. Далі в нас йде зона каси. Тут буде стояти касир і приймати замовлення. Тут у нас вже зберігаються підноси для замовлень. Йдемо далі. Тут у нас професійна кавова машина. Тобто ось така у нас компактна кухня. Десь на 8 квадратів. Вона повністю відкрита для наших клієнтів. Все буде збиратися прямо перед ними. Тобто треба, щоб тут усюди був порядок. Тому що це все бачать клієнти, які будуть заходити. Зараз вам зроблю невеличку екскурсію, як ми розмістили меблі. Тут у нас йде ось бар-стійка, прямо перед вікном, людина може сісти і дивитися у вікно. Тут у нас такий от холодильник кола, зверху це спеціальне обладнання від комах, тому що зараз літо і дуже багато комах залітає усередину. Йдемо далі, тут у нас такий невеличкий куточок, де ми розмістили 4 диванчики і 2 стола. Тобто там можуть люди комфортно посидіти компанію, якщо прийшло там 4-5 людей, там дуже буде їм комфортно сидіти. Зверху ми на стіні розмістили 2 монітори, де в нас буде знаходитись
меню. Це дуже зараз вигідно купляти монітори, ніж робити якісь лайтбокси. Це навіть виходить дешевше, ніж купляти якісь лайтбокси. Давайте розповім основні витрати, на що пішло більше всього грошей. Я думаю, вам це буде дуже цікаво. На ремонт у нас пішло 90 тисяч гривень. Це середній показник. Можна було витратити більше, можна було менше. Але все залежить від квадратури. Обладнання для кухні – це 75 тисяч гривень. На меблі ми витратили теж десь 75 тисяч гривень. Це і бар-стійка, і диванчики для наших клієнтів. Також бар-стійка для клієнтів, щоб вони могли сидіти біля вікна. Також ми витратили на вентиляцію 20 тисяч гривень. Це зонт плюс мотор. Система обліку – це планшет, каса, чековий принтер. На це пішло 15 тисяч гривень. Ще багато дрібних витрат – це і кондиціонер, і закупівля продуктів. Але основні витрати я вам назвав. Про теперішню ситуацію. Зараз все майже стабілізувалося, я веду дуже багато проєктів паралельно, запускаємо у різних містах. Зараз попит на їжу є, тому якщо ви хочете щось відкривати, пишіть заздалегідь. На це уходить дуже багато часу, мінімум 2 місяці на запуск. Але якщо вам потрібно шукати приміщення, навіть більше. Свої контакти залишаю, як завжди, під цим відео, у коментарях або в описі. Тому, якщо щось цікавить, пишіть. Всім добра!